Таке солодке слово «реформи». Багато очікувань від нової української влади, від нового президента, якого фактично ми вже маємо. Ну і антитерористична операція колись таки закінчиться. Хороший день. Вирішив потихеньку, так би мовити, входити в контекст реформаторства. І перше, на що ми пропонуємо звернути увагу, це інформаційна сфера. Добрий вечір. І у нас в гостях сьогодні людина, що написала відкритого листа усім учасникам телекомунікаційного ринку, а ще з легкістю ділиться з підлеглими кріслом генерального директора. Це Олександр Данченко, власне, генеральний директор компанії Data Group. Добрий вечір. Що це взагалі така за історія з цим кріслом? Очень часто люди задают вопрос, что вот кому-то повезло в жизни, и он стал генеральным директором. И сидит в хорошем кресле, ездит на хорошей машине. В машине тоже есть кресло. И только попав в это кресло, можно сразу рассчитывать на большие зарплаты, огромное количество привилегий. Это как взгляд со стороны. И очень много задают вопросы. Вот, ну а почему мы работаем здесь внизу, а вы там наверху? Я говорю, ну давайте поменяемся. Все очень просто. Называется поменяться телами практически. Ну, может, телами там. Делами. Делами, телами. Такое же, бо є ще там помічниця, гарна секретарша. Це когось і це приваблює, так? Ну так, дійсно. То може просто секретаршою поділитися? Ні, це вже занадто. Ну, така от манера демократичного управління компанією. Ми знаємо, що Data Group – це одна з найуспішніших компаній. В принципі, в Україні, не тільки на ринку, на якому ви працюєте. Така манера демократичного управління, вона допомагає вам конкретно в чому? Приваблювати співробітників, стимулювати їх якимось природнім шляхом? Ви знаєте, це є один із таких стимулів, який, я вважаю, стимулює працівників також. Тобто, коли ти відкритий, ти не боїшся чогось казати. Якщо ти щось кажеш і не боїшся цього, то ти можеш свої думки відверто, відкрито доносити до когось. І самі ідеї, які, можливо, були б такі, що їх не можна озвучувати або зробити. Але вони озвучуються, і ти отримуєш дуже цікавий результат. Тобто є ефект якийсь. А коли люди зажаті, вони чогось бояться, там ходять по команді струнко, це також працює. Це також працює, але це інший стиль управління, це трішечки по-іншому. Я вважаю, що коли більш демократичний стиль і в офісі, і на робочому місці, то тоді і, так би мовити, як би це сказати, як скажіть Лобановський просто, казав як такий, є, так, сексуальний стиль грибу у київського «Динамо», і тоді є результат. Я думаю, він мав на увазі щось погане, коли це казав, так? Одним словом, Data Group сьогодні лідер в кількох сегментах телекомунікаційного ринку. Це передача даних, оптові продажі, супутниковий зв'язок, також широкополосний доступ до інтернету. Причому ви не просто українська компанія, ви компанія, яка працює в СНД, і в тому числі і не тільки території, яка зараз окупована, ось Крим, з'являлися деякі цікаві повідомлення про ваш бізнес в Криму. Ми не будемо влазити в деталі, але все ж таки ви продовжуєте там працювати? Ну, давайте, по-перше, все ж таки скажемо, що Крим – це є невід'ємна частина території України. І у нас був український бізнес, а не кримський бізнес. Тобто це було територіальний підрозділ. Зараз з телекомунікаціями на території Криму, ну, дуже багато питань, і вони не вирішуються ніяк. Тобто розказати щось цікавого не можна, тому що з 6 травня, коли у Криму немає обігу гривні, в нас там щось працює, грошей ми не отримаємо, бо ніхто нам заплатити не може. І воно там якось працює. Чи є ми там, чи нема, сказати неможливо. Фізично там щось є. Телефони у людей там працюють, тому що, ну, це було б неправильно, якщо б ми просто відрізали все. А як людям 0,1, 0,2 набирати? Тобто ви хочете сказати, що ви там, от, наприклад, там були деякі компанії, які просто евакуювали своїх співробітників, пропонували їм зайнятість на материковій частині України. Ви цього не робили, ви чекаєте? Ми цього не робили, ми
чогось очікуємо. Чогось, тому що позиція і внутрі нашої держави, вона не зрозуміла для багатьох, тому є якесь очікування. Що там буде, як воно буде, я просто скажу чесно, ми не знаємо. Тепер я розумію, чому ваші підлеглі не хочуть зараз знаходитись в вашому кріслі. Дуже складні питання, розумієте, чи залишатися в Криму, чи не залишатися. Комерційно ми не надаємо послуг, тобто ми комерційну діяльність, її немає. Але, мабуть, наші телефони там працюють. До речі, ось ця тема інформаційної війни, вона якимось чином торкнулася саме вас, як провайдера, можливо, так? От відключення каналів між Росією і Україною і рекомендацією НКРЗ. Давайте так, я патріот України, але вважаю, що інформаційної війни між Україною і Росією не було. Була одна спрямована сторона – це Росія. Бо Україна не те, що не може вести інформаційної війни, вона навіть відповісти нічого не може в цьому питанні, бо нічим робити цю інформаційну війну. Нема ні тактики, ні стратегії, ні технічних засобів. Бо якщо у всьому світі телебачення, наприклад, основним видом телебачення є супутник у всьому світі, тобто DTH ці платформи, DirecTV, Telehome, і його відключити не можна. У нас в Україні ми пішли іншим шляхом. Тобто весь світ на супутниках телебачення, і супутники для цього призначені в першу чергу. Тому що один сигнал на всю територію. І його не можна відключити. Його можна тільки збити там десь, да, ракетою. Ми пішли там кабельні мережі, цифрове. Під'їхали до цих цифрових вишок, виключили і все. І нічого нема. Тобто інформаційна війна – це не війна, це був блицкриг зі сторони Росії. Хай мене вже вибачать українські чиновники. Тому для того, щоб протистояти чиїсь інформаційній війні і робити якусь пропаганду, потрібно прийняти інформаційну політику у державі і розробити також і технічну політику після цього. І от якраз ми підійшли до цього слова, з якого все починали, реформаторство. Ви написали десь з місяць тому, та вже трошки більше. Відкритого листа, так? Відкритого листа, де звернулися до учасників ринку. У нас є витримки з цього відкритого листа, там ви говорите, що ми зобов'язані пам'ятати про те, що для нас не повинно бути політики, хороших чи поганих абонентів. Зв'язківці повинні в будь-якій ситуації забезпечувати надійний зв'язок, незалежно від технології географії. Чому невідомі особи, пов'язані з суміжною державою, блокують, відключають, знищують обладнання українських операторів? Риторичне питання, але все ж таки, от коли ви писали цього листа, ви хотіли отримати відповіді. З вами контактують ті, до кого ви ось це звертали? Дуже багато було відгуків. Дуже багато було відгуків. Практично весь телекомунікаційний ринок мене підтримав. І всі телефонували: Олександр, що, чим допомогти, що потрібно робити. І навіть були проведені два круглі столи з участю держави. Тобто можна сказати, що мене почули. Були дійсно ті, які є такі у нас в телекомунікаціях група піарщиків, які нічого не роблять, але піаряться там на всьому, в чому тільки можуть. Там. Вони, звичайно, весь ринок сказав, так, це потрібно робити, а так як ініціатива була не від них, а вони ж головні піарщики, то вони все це хотіли завернути в іншу там сторону справу і заважати. Але імпульс цей відкритий лист дав, і в першу чергу він дав для державних наших діячів, які вважають, що вони там щось регулюють або роблять для телекомунікацій. Чому я кажу, що вважають? Тому що діло все показало. Немає в Україні телекомунікацій, які були, працювали на державу. Немає інформаційного простору, про який ми кажемо. Нема на чому робити цю соціальну карточку, яка вже всім надоїла. Або електронний уряд. У мене завжди є питання. Ви зробите карточку, надасте бабусі, пенсіонерші. Куди вона цю карточку буде втикати у селі? Куди? Бо
По-перше, повинна бути система зв'язку, яка повинна працювати. А потім на неї вже можна робити всі ці проекти. Ну, тут в Грузії, наприклад, ця єдина карточка вирішує питання і паспорта, і водійських прав, і пенсійної цієї карти всього на світі. Бо вона повинна бути єдина. Єдина. І, по-перше, тут є дві проблеми. Перша, потрібно побудувати інформаційно-комунікаційну мережу, яка працювала прозоро на території країни. По-друге, щоб це повинна бути одна база даних. Не може бути у МВД своя база даних, у ЦИКу своя база даних, у когось ще там в СБУ чи в Нацбанку інша. Ну, то... І вони не стикуються. Ви генеральний директор великої компанії, ви от можете стати тією базовою силою, скажімо так, яка от могла б взяти на себе хоча б організаторські якісь моменти, познайомити одних людей з іншими людьми, щоб вони потисли руки і сказали, так, ми сідаємо і робимо. Ну, я вже це і персонально роблю, і є підтримка в галузі телекомунікаційної, навіть з державних якихось установ, але потрібні зміни в державі, без цього не буде. Як ви кажете, реформи, дійсно, реформи потрібні, щось потрібно робити. Без змін навіть на уровні менталітету нічого не буде. Я наводив по цьому листу, у нас там в одній асоціації була дуже велика переписка. Я наводив такі факти. Що 90% людей, українців, які, я для себе робив такий аналіз, там запросив інформацію, 90% людей, українців, які виїжджають до кордону і беруть в оренду автомобіль, ніколи не порушують правил. Через 5 хвилин, коли вони повертаються до України, садяться, включаючи мене. Я вже їду на 20, 30, 40 кілометрів швидше. Це є менталітет. Там є правила і дисципліна. В нас нічого немає. І поки це... нічого ж не змінюється. Ти перелітаєш через годину там до Болгарії і вже правила не порушуєш. Зате болгари їх порушують, були там не раз, знаємо. Дивіться, крім листа, ви запропонували також план розвитку галузі. Там 4 основних пункти. Це єдина стратегія розвитку, нові принципи державного управління. Ось ви зараз про них говорили. Прозора НКРЗ і рівні регуляторні умови. Я хотів би про рівні регуляторні умови поговорити. Ви маєте на увазі... урівнялівка в рівні рентабельності, у вартості послуг, в доходах з абонента, чи якісь стандарти, що це таке рівні регуляторні умови? Ну, тут є в нас, ми ж унікальна держава, але б хотілося, щоб наша унікальність була в іншому. Ми унікальна тому, що, наприклад, з точки зору абоненту, сигнал телевізійний, наприклад, я можу передати чи по оптиці, чи по супутнику, чи там через вайрлес якісь технології. І в мене питання, яким чином, є дві комісії, одна Нацрада з питань телебачення і наша Національна комісія з питань регулювання зв'язку. Яке відношення Нацрада має до зв'язку з точки зору, що вона каже нам, яким типом сигналу ми можемо передавати телевізійний сигнал? Де це в світі таке є? Нема такого. Тобто там випадкові люди, які не розуміються на звичайних речах? Ну, там випадкових людей немає. Це політика держави така. Тобто ми не хочемо прозорості. Повинна бути одна ліцензія. Там зараз нікому не видавали 4 роки ліцензію на IPTV. Тобто всі оператори зв'язку давно працюють, у них інших технологій вже нема. А Нацрада, яка ніякого відношення до зв'язку не має, не видає нам ліцензію на IPTV. А в мене вже навіть аналогового телебачення нема, тому що обладнання аналогового вже нема. І до сих пір, тому повинна бути одна ліцензія, наприклад. Інше питання, у всьому світі, крім України, в усьому світі граничні тарифи, є такі на телекомунікації, як, вони встановлюються на... максимальному рівні. Тобто, якщо ти хочеш продавати дорожче, і ти гарний бізнесмен, в тебе є нові технології, ти можеш продавати дорожче. У нас все навпаки. Ти дорожче не можеш, ти можеш тільки демпінгом продавати. Тобто вниз, вниз і вниз. Чому це погано? А навіщо тоді мені якісь нові технології? Якщо я все рівно продати дороже не зможу,
А хтось прийде і просто в два рази поставить менше ціну. І так в нас весь телекомунікаційний ринок, він у демпінгу. Тобто у нас менеджери не розумом воюють і технологіями, а тільки цінами. І все. Я закінчу. Ми єдина країна у Європі, де є пакети більше 50 мегабіт на секунду у домашнього пользователя. Немає в Європі таких. А те, що у нас 100 мегабіт – це стандартний пакет, у світі такого немає. Ми четверта країна в світі по якості і по швидкості доступу кінцевих користувачів до інтернету. Четверта. І 198 у цьому ж рейтингу по ARPU. Нагадую, що Олександр Данченко у нас в студії, генеральний директор DataGroup. От я просто зразу так вам питаю. Ви не хочете в політику піти? Слухайте, ну стільки ідей, стільки знання накопиченого. І от ви знаєте, як будувати ці всі зв'язки. Були пропозиції? Може, партію вже хотілося б, щоб змінити в цій країні, але один в полі не воїн. Да? Повертаючись до того, що там футболу чи Лобановського, він завжди казав, я будую команду «Зірку». А не команду, в якій грають зірок. Багато зірок. Так. І ми пам'ятаємо результати нашої команди «Зірки» там, в 74-му, 86-му, 91-му році. І пам'ятаємо «Реал» з Фігу, Зіданом. І вони у тому составі нічого не... Рауль отримали нуль. Тому тільки команда може щось зробити. Якщо держава дозволить створити... команду однодумців і реально реформаторів, тобто успішних там бізнесменів, і бізнесменів ті, які самостійно зробили бізнес, тобто вони не народилися на скважині там чи ідеї, просто вони такі є монополією, то, звичайно, я цього хочу, але не політика, да, це більше, мабуть, виконавча гілка, тому що політика – це... Щось таке. Для мене це ефемерне. Я завжди хочу, щоб були діла після слів. А політика все ж таки це слова. В нормальних країнах політика допомагає виконавчій владі встановлювати якісь демократичні там принципи. Але у нас до цього ще дуже далеко. Тому, якщо буде можливість, то я, звичайно, прийму участь у розбудові держави, але виконавчій владі, для того, щоб реально зробити, щоб потім сказати, ось ми це зробили, це працює. Є вже в нас там IPTV чи там супутники, і працює ця карточка. Олександр, ви так серйозно віднеслися до цього запитання, я вам дякую за таку відвертість. Так, знаєте, я зрозумів. Скільки вже можна. Я працюю зараз, DataGroup на ринках Китаю, Казахстану, Африки. Тому що тут в країні останні там роки неможливо чогось було робити. Тобто це неправильно, це не є правильно. І в мене та команда DataGroup'івців, яка вважається одним із найкращих в СНД, до речі, нам тут уже скучно. Нам нічого робити, ми засиділися. Просто за логікою, цей трансконтинентальний все ж таки проєкт, цей транзит. Одне з порівнянь, дуже цікаво в одному з ваших інтерв'ю було, що держава піклується за оці товарні переміщення, так, грошові, фінансові канали, а про інформаційні не піклується. Насправді, я думаю, що багатьом не зрозуміло, що це таке, так, транснаціональні коридори. Дивіться, всі ми знаємо про цю нашу прословуту газову трубу, да, яка вже у всьому світі. Про це знає навіть там. Да, тому що там дуже швидко можна щось зварувати. Там сів на цей газ, туди-сюди, він є. І нам так би мовити, условно безкоштовно залишилося від Радянського Союзу. Тобто нічого робити не потрібно. Вона є і є. І все добре. І навіщо про щось інше думати? Але чому ця газова труба при Радянському Союзі пройшла через територію України? Не просто ж так. Не тому, що хтось там дуже любив Україну. Тому що географічне положення України є дуже гарним з точки зору транзиту, любого транзиту. І транзит інформаційних потоків і телекомунікацій – це не менше, а можливо і більший бізнес, і більші потоки. І тому ми це створили, і зараз великі інформаційні потоки з'єднують Америку, Європу через Україну.
Казахстан, Китай, Гонконг і Южна Корея. І ми там працюємо, і працюємо успішно. Тобто ми, Data Group, якого, звичайно, ніхто не знає в Китаї, там ще 3 роки тому не знав. Складно вимовити їм, мабуть. Ну, нам також багато, багато чого. Все дуже просто. Як, пам'ятаєте, як конструктор танків Т-34 казав? Це не його слова, але я від нього, ну, не від нього, але він казав. Це сказав древньогрецький філософ, а Кошкін це підтвердив. Танк Т-34 був найкращим чому? Тільки одному. У нього був нахил броні. Все, більше там нічого не було. Тобто усіх було під 90 кутів, у нього башня і все було під нахилом. Таким чином, товщина броні можна було робити в 2 рази менше, а бронепробиваємість залишалась такою ж. Тому що він відрикошечує снаряд. І він казав так, не все просте у світі геніальне, але все геніальне просте. Просто. Тобто тільки один нахил, і цей танк – кращий танк часів і народів. І дуже просто, шлях через Україну для транзиту, любого транзиту, він елементарно коротший. Просто коротший. Він на 2000 кілометрів коротше, ніж через Росію. Для телекомунікації це затримка сигналу, вона маленька. А чим менша затримка сигналу, ви як професіонал знаєте, то якість картинки телевізійної, і зв'язок з біржами краще, і телефонія краще, і все. І ми повинні використовувати наше географічне положення. І тому ми побудували цю трубу. До сих пір ніхто нічого не розуміє. Але це і краще, тому, мабуть, нас цю ідею і бізнес не забрали ці два останні роки. Я розумію. Ви так з таким настроєм гарним про це все говорите. Ну, в принципі, правильно. Отже, пошук інвестицій, донесення перспективних ідей. Як ви вважаєте, чи зміниться щось от зараз в країні і чи зможе бути почутим бізнес, в тому числі той, який ви представляєте? Ну, давайте так. Всі ми в очікуванні остаточних результатів виборів, да, але ну, все ж таки з президентом, мабуть, все ясно. Ось, і президентом іде людина все ж таки з бізнесу. Можна багато казати там про щось, але це людина із бізнесу. Він бізнесмен. І якщо зараз країна не почує свою молодь, тих людей, які виросли, щось зробили для країни і ще не поїхали звідси. Ну ви ж не збираєтесь. Я не збираюсь, але питання, якщо нічого не зміниться, чи хочу я, щоб я тут зможу боротися, мені це вже навіть в кайф, да? Тобто там буде скучно, мені там десь буде в Америці, як інше. Але моїм дітям тут буде нічого робити, бо вони цього не зрозуміють. І не тільки моїм, а й всім іншим. І якщо зараз змін не буде, це все. Ну, ми будемо сподіватися. Про Україну, мабуть, можна буде забути. Будемо сподіватися, що буде. Ще хотів, от, коли ми запрошували вас в студію, одне з питань, яке хотів задати, зараз воно трошки випало з контексту, але все ж таки. Оцей спутник, Касат, його участь в, пам'ятаєте, 2012 рік, ви, Data Group, реалізувала один з найамбіційніших проєктів відеоспостереження на дільницях. Чому воно все здулося тако, на вашу думку? Я розумію, що ви виконали свою частину, і там далі від вас уже не залежить, але от ваше відчуття. Це був дійсно, цей проєкт, ту частину, яку робив Data Group. Він був шалений, я зараз він скажу був шалений, це. Він був признаний проєктом номер один у всьому світі. Тобто ми відхиляємо політичну складову, так? Але технічно це була зроблена фантастика. Фантастика ще й заключалася в тому, що Data Group разом з Укртелекомом, тому що Укртелеком робив там, де в них була лінії зв'язку мідні, а ми там, де нічого не було. І де-факто Data Group з Укртелекомом за 2 місяці зробив цифровізацію всієї країни. Те, що казали, що на це потрібно там десятки років, мільярди доларів, там, ми це зробили. У нас сльози були на глазах, коли нам сказали це розібрати. Ну добре. Там камери, все це, там ЦВК і все інше. Навіщо було розбирати канали зв'язку?
Бачите, цікавий факт. Я не знав, що канали зв'язку теж розібрані. Розібрані? Я думав, що ви просто познімали там відеокамери і комп'ютери. Ні, тому що так було в законі якомусь там про це відеоспостереження. Це як до обіду копаю, а після обіду... Після обіду так. І як ми не намагалися, нам сказали так. По закону ви повинні все розібрати. Потім хочете, встановлюйте знову і шукайте там абонентів. Але це коштує грошей. Я вже їх один раз там... ну, що я можу сказати? Ну, тут нема слів. Тут нема слів. Все було зроблено. Після цього потрібно було це підтримувати. Я пропонував ці системи потім там десь, але, ну, я думаю так, навіщо ж було використовувати те, що вже зроблено і зроблено за копійки, якщо в нас був цей відкритий світ, да? Угу. Відкритий світ проєкт, то там 4 мільярди хотіли потратити доларів. Щось іще там було, і всі ці наші госінформнауки, в них ці були проекти. Як же так? Вони ж хочуть 4 мільярди доларів і 5 років, щоб вони ж сиділи. А тут за 2 місяці і за... в сотні раз менші гроші це було зроблено. Позиція зрозуміла. Я зрозумів. Я думаю, що це було таким чином. Але ми готові все це зробити з новою владою і побудувати цю систему, яка повинна бути. А туди ж можна і зв'язок для державних установ, якого немає, як зараз з'ясувалося. Ну, його немає, і це ситуація. До речі, показала. Інтернет на НСК-Олімпійському – це теж ваша заслуга? Так, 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 це наш проєкт. Дякую вам. Так. Тепер от з дитиною, дружиною класно можна сидіти і відразу фотографуватися і друзям розказувати, де це. Ну, євро... До речі, соціальні проекти. Ну, я не про євро кажу, я кажу про такі речі, які корисні. От, ну, в даному випадку кожному киянину, так, який може прийти цивілізовано проводити якийсь час. І, до речі, ми його не закрили зовні стадіону. Тобто як можна ще там, якщо там сигнал є, то люди всі мешканці навколишніх будинків. Безкоштовно завдяки компанії Data Group. Соціальна орієнтація компанії, наскільки це важливо от сьогодні для вас? Ми знаємо, що криза, там гроші розподіляються якось інакше, однак ви і не покинули цю ідею з Кубком України, з підтримкою. Скільки, чим ще будете дивувати? Євробаскет, там ви ніяк не пов'язані? Ну, ми ж не такі там все ж таки багаті олігархи, щоб і там, чому і там. Прямо тут вас розкручую, давайте. Ось, зараз вам будуть дзвонити після програми. До речі, ну, чому Кубок України там цікавий проект? Тому що ми сфокусувалися на ньому, так, ми не розмивалися. І Кубок України, він дуже схожий, ну, по своєму формату, як народжувався Data Group. Тобто Data Group є таким кубковим бійцем. Ми починали з останнього раунду, там, з одною 128-ю, можливо, да, і вийшли в лідери. І тому Кубок для нас, він дуже близький за духом, ще коли в тебе немає шансу на помилку. Ми підтримуємо дитячий футбол. Ми підтримуємо дитячий футбол в Києві на Дюша 15, на Теремках. Ми їх дуже підтримуємо. Ви знаєте, що ми підтримували і були одними, створювали цю лігу М1 з змішаних єдиноборств України. І ми б продовжували цю тему, але, ну, тобто ми хотіли, як зробив дуже відомий російський боєць Ємельяненко. Не його брат, який там зараз витворяє. Він в старому Осколі просто дітей забрав з вулиць до спортзалів, замість того, щоб... І ми це хотіли зробити в нашому проєкту змішаних єдиноборств в Україні. Я думаю, що ми його, коли ситуація в країні полегшиться, ми його продовжимо. Є, підтримуємо і своїх, бо в нас і в компанії є там, і чемпіони світу з прыжків з парашутом. Ми підтримуємо наших хлопців. Дуже-дуже багато таких іде підтримки, яку ми просто не афішуємо там, дитячим будинкам допомагаємо. Скромно, ну, ведете себе, ну правильно. Так, так. Я вважаю, що це необхідно в цій країні. В цій країні це соціальні такі проекти, соціальна відповідальність, вона необхідна, тому що це дає якусь надію для людей, які там, ви бачили
очі тих хлопців, що з нашої футбольної школи київської, що наших дітей просто, коли на протязі останніх 5 років ми давали їм можливість вийти там з кубку або постояти з кубком і там в телевізор попасти, або з флагом. Вони запам'ятали це на все життя. Наприклад, коли Шева ще грав, Шевченко ще грав, да? Там просто діти плакали, що вони, ну, ми ж не можемо всіх туди. І хтось попав там в цей ескорт, з якими вони йшли, хтось. І все. Вони вже дорослі, але пам'ятають, що був такий дата-груп, що вони стояли. І тепер, в кінці програми, хто дивився нас від початку до кінця, ви зрозуміли тепер цю тему з кріслом, так? Ділитися можливостями не всім, але кому пощастить. І вам за це потрібно подякувати, ну і всій вашій компанії. Я нагадую, що гостем «Хорошого дня» сьогодні був Олександр Данченко, генеральний директор дата-групу. І дата-групу, і сам Олександр, він з таким духом бійця, як ми зрозуміли, ще й кубково. Подумайте про це, поки будете відпочивати. Це був «Хороший день». На добранчі.